радості бажаю і дорослим, малюкам. Так давайте ж скажем враз. Знову буде хоровод, звідки йдем. Здравствуй, завтра ще любе, новоріч славний день. Здравствуй, завтра ще любе, новоріч славний день. Сяє затлець огнями на ялинці топкий крас. Ми квітуємо та клочками, о, як весело у нас. Хлопці,
тільки ялиночку передав, так що вибачайте. Не помістилося все на мої жінки. Білий сніг, так. Білий сніг. Любі діти, милі діти,
Виростайте, наче квіти. Сім доледі, сім діти. Сім подарунки весочки. Баба, свали. Баба, рассказывай. Сейчас я стихи сначала шучу. Сначала. Папа, рано утром папа шучит. Рано утром папа шучит. Посмотри скорее сама. Побежала. Как на белом. Побежала, посмотрела, твой сегодня белый. Вот сегодня белый снег спустился с высоты на деревья и кусты. Кошка. Снег на лапах лежит, как малыш на ей низкий. Где мои? Босые лыжи. Сейчас я поеду в лес. Все. Скажи, с Новым годом, Стик. С Новым годом. Конечно. Денечка, все, что вам нужно. Так, все хорошо. Так, дітки подивилися на мене. Так, увага, увага, увага. Баба Яга теж дивиться. Вітя, улыбайся. Увага, сюди. Улыбайся, Вітя. Нам подарочек визнав. Подарочек визнав дітей. Все хорошо. Ты лучше себе не закрывай, а то и игрушечку. А ну, скажи «цир», скажи. Скажи «цир». «Цир». Один ты сказал уже, да? Так, дітки, ще раз поперекуй, прошу. Так, подивилися на мене всі, да? Всі дивитися? Так, увага, пташечка вилітає, дивіться. Молодець. А ти